Доброго дня, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас дуже цікава тема, яку ви обрали голосуванням в Instagram, і називається вона «Продажі. Чому мій товар не купляють?». Друзі, це дуже велика тема, тому я хочу розповісти вам основні ваші помилки, які позбавляють вас продавати товар. Я сама в Instagram з 2019 року, і тільки з кінця 2022 року я почала просувати свою сторінку без реклам і фінансових вкладень. Але з самого початку я наробила дуже багато помилок, продажів в мене не було, я зневірилась, я вигоріла і я не хотіла більше займатися соцмережами. Сьогодні наша розмова буде в дуже цікавому форматі. Я буду відповідати на ваші запитання, які ви мені присилали в Instagram. І розкажу вам сьогодні тільки про 5 помилок, які роблять хендмейдери, коли починають продавати свій товар в Instagram. Доброго дня! Мої вироби не продаються. Роблю свічки вже другий рік. Майже всі мої вироби віддаю родичам. Не знаю, що робити. Друзі, заходжу в профіль до цієї майстрині і бачу чудові свічки. Гарний товар в неї, але фото зроблене на дивані, або напроти килима, або на вулиці ось так от в руках на фоні кори дерева. Тож перша помилка – це немає гарного візуалу. Гарний візуал – це 90% успіху в продажах. По візуалу я навчалась на курсах і скажу вам, що не пошкодувала про це, бо саме після оновлення стрічки, гарних фото пішли продажі в Instagram. Я б рекомендувала майстрині подивитися на фото її конкурентів, як вони роблять зі свічками свій контент. З чим асоціюються свічки? Можливо, ви підкажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Продаю прикраси з бісеру, виставляю на своїй інстаграм-сторінці, ніхто не купляє. Друже, заходжу на сторінку до цієї майстрині, бачу гарні вироби, вони мені дуже сподобались. Я ось так візуально собі підбираю сережки. Думаю, дійсно, дуже такі вони класні, напевно, коштують від 500 гривень. Не менше. Дивлюся текст і написано «Сережки 60 гривень». Друзі, беріть свої ручки і записуйте. Друга помилка майстрів – продавати дешево. І моє бажання носити ці сережки падає вмить. Вони вже мені не здаються такими неповторними. Я не хочу носити сережки за 60 гривень. І я виходжу з профілю, так нічого і не купивши. Моя порада – не бійтеся ставити ціну. Ви маєте поважати свій труд, ви маєте поважати свою працю, свій час. І знаєте, друзі, що я вам скажу? Що на кожний товар обов'язково знайдеться покупець. Не хвилюйтеся, що у людей немає грошей. Повірте мені, що у людей гроші є. Якби в них не було грошей, то в нас би не купляли брендові речі. Ви знаєте, що в Україні дуже багато брендового товару від одягу до смартфонів. І ці компанії зайшли в Україну не просто так, вони зайшли на ринок України обов'язково, маркетологи і фінансові аналітики. Вони дуже ретельно перевіряють платоспроможність населення. Трохи соромлюся продавати і не знаю, що робити. Друзі, наступна причина того, що ваш товар не продається, це ви не продаєте ваш товар. Це велика помилка багатьох майстрів. Знаєте, що я виявила? Що багато хто із вас, і я сама така ж була, я прийняла Instagram як вітрину і просто показувала фото своїх виробів. Без цін та без дописів, на що вони. Все одно їх ніхто не читає. Чи згідно ви зі мною? Напишіть про це в коментарях. Тому ви, майстри, надивилися іноземних конкурентів, які так і роблять. І ви бачите, що у ваших конкурентів стільки товару і багато, дуже багато підписників. Але, друзі,
подивитися дуже уважно на їхній сторінці. В шапці профілю завжди у них є посилання на їх особистий сайт, або на сторінку їх магазина в Etsy, або на інших маркетплейсах, де вони продають свій товар. Інстаграм не є їх основною сторінкою, а дійсно ці майстри, які здобули дуже багато людей, дуже багато підписників собі, вони хочуть, щоб ви тиснули на посилання та переходили на сайти, де можна купувати їх товар. І ви, і я також так робила, взяли цю модель цих сторінок з мільйонами підписниками. І отак от ми собі думали, що я тут постою осторонь, тихенько, тільки ви не подумайте, що я вам щось продати хочу. Взагалі, ні-ні, просто подивіться мій товар, що в мене є, а якщо когось що зацікавлю, то ви мені і так самі напишете. Оце отакі були думки в мене, і я думаю, що багатьох із вас, що люди побачать ваші вироби і зразу почнуть писати. Значить, моя порада – починайте продавати, обов'язково ставте ціни, обов'язково розказуйте про свій товар, щоб люди бачили ваш товар, і обов'язково, люди, напишіть мені в коментарях вашу думку, що ви думаєте з цього прикладу. Пише мені дівчина, що займається виробами з мила. Я взагалі не продаю в Інстаграм, немає на це часу. Іноді додаю фото, але всі вони мої замовники – це мої знайомі. Друзі, я переходжу на сторінку цієї майстрині, і я бачу в неї, що останній допис був в лютому, а зараз вже початок травня. А до цього в неї був допис десь ще в грудні 2022 року. Це наступна помилка номер 4. Не працювати над власним акаунтом. Друзі, якщо ви хочете продавати свої товари, моя рекомендація – обов'язково треба періодичність. А ще треба постійно працювати над своїм акаунтом. Знаєте, буває так, що колись шапку профіля заповнили і все, вже пару років не заглядали туди. Сторінку ви не розвиваєте, ви не навчаєтесь, ви не прислуховуєтесь до фахівців та SMM-спеціалістів. Це треба обов'язково робити. Друзі, якщо у вас є що додати до цього, будь ласка, напишіть вашу думку в коментарях. П'ята помилка, хочу розповісти вам її на своєму прикладі. Записуйте, друзі, ви не знаєте свою цільову аудиторію. Мій приклад такий. В 2019 році я прийшла в Інстаграм і не знала нічого, про як там робити що. Це був для мене темний ліс, я нічого не розуміла. І почала тоді шукати, хто б мені допоміг з інформацією. Я знайшла одну дівчину, її звуть Настя, вона дуже тоді допомагала майстриням розвивати свої сторінки. Настя підказувала, яких програм працювати, в яких обробляти фото, відео, які взагалі підходять програми для просування сторінки. От, я дуже їй вдячна за це, і на її сторінці я познайомилась з багатьма майстринями. Знаєте, що з деякими майстринями ми спілкуємося досі. Я приймала участь у лайктаймах, це коли ми одна одну лайкали, і в взаємних підписках. Це коли я підписуюсь на когось і відповідь на мене підписується. Ну, якось для того, щоб було багато підписників. Але це була моя велика помилка, про яку я узнала тільки в кінці 2022 року. Бо виявляється, що Інстаграм визначив моєю цільовою аудиторією майстрів хендмейд. Та зараз моя сторінка в пріоритеті у людей, хто займається ручною роботою. Друзі, то я вирішила зробити трохи користі для тих, хто зараз дивиться мене і записує це відео. Але ви маєте спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією. Бо саме вони є вашими замовниками і є вашими покупцями.
Ну що, друзі, дякую вам усім, хто сьогодні дивився це відео. Думаю, що для вас стала корисна ця інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви нового впізнали. Дуже мені цікаво буде на наступний раз, тому що я хочу далі ще розказувати вам і ще про які помилки є. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, бо я дуже старалась. Не забувайте про колокольчик, який щоб буде нагадувати вам про відео, яке буде виходити на наступних тижнях. Все, дякую вам, пишіть мені, до побачення, пока-пока!